У Покровського ЦНАПу ювілей. 10 років тому він починав роботу з двох спеціалістів, що надавали 10 адміністративних послуг. Зараз тут працює 41 фахівець, і вони в змозі надати 308 послуг. Ми працюємо в 12 реєстрах. Дівчатки наші всі такі кваліфіковані, вони дуже гарні спеціалісти, вони розвиваються. Кожного місяця вони проходять навчання, отримують всі якісь сертифікати на підвищення своєї кваліфікації. Спеціалісти працюють в двох будівлях. В громаді є і виїзні робочі місця. Найпоширеніші послуги пов'язані з реєстрацією місця проживання та отриманням довідок. Саме частіше це послуги з місця реєстрації, отримання довідок з місця реєстрації. Дуже багато до державного реєстратора, це реєстрація державного речового права. Михайло підтвердження цього. Йому потрібна довідка про реєстрацію. Хлопець закінчив школу. Приїхав сьогодні до Покровська, бо мені потрібно взяти довідку з місця проживання для того, щоб вступити до вузу. Спеціалісти займаються популяризацією послуг, що надає Покровський ЦНАП. Тут намагаються, аби і приміщення, і обладнання було сучасним та комфортним для всіх верств населення. Зараз ми закуповуємо для людей з вадами слуху, зору, закуповуємо аудіопоказчики. Також в нас буде на наступній неділі вкладена тактильна плитка. Електронна черга дала можливість уникнути живих, і спеціалісти мають можливість використовувати робочий час з максимальною користю. Коли у нас немає відвідувачів, ми не сумуємо, у нас завжди є багато роботи. Ми частіше за все це оброблюємо відповіді на наші послуги, тобто нам надають відповіді, ми їх скануємо, відправляємо смс-повідомлення, якщо потрібно, телефонуємо нашим відвідувачам, щоб вони вже могли прийти і отримати результат своєї послуги, яку вони замовляли. Після 24 лютого Покровський, як і вся Донеччина, був відключений від державних реєстрів. Зараз доступ відкритий, і в ЦНАПі можна зробити майже все. Відвідувачам надаються наступні послуги. Це державна реєстрація народження, державна реєстрація шлюбу та державна реєстрація смерті. Також є послуга у нас, є малятко, комплексна послуга, який вже зареєстровано 26 послуг. ЦНАП називають ключовим рупором цифрових змін. Тут можна навіть отримати кваліфікований електронний підпис від Дії. Завдання – зробити так, аби якомога більше послуг були доступні в одному місці. Тож фахівці працюють під лозунгом «Час вирішує все».